Сатанівська об'єднана територіальна громада отримала шанс розбудуватися за європейські кошти. А все тому, що після нещодавньої адмінреформи тут уже мають стратегію розвитку. Селищна рада запланувала будувати дороги, школи і лікарні. Всього більше півсотні проєктів. Зараз експерти працюють над схемою просторового планування території, щоб побачити, чи є у громади вільна земля для втілення цих задумів. Це путівка в майбутнє. Чому? Тому що на сьогоднішній день з тієї інформації, яка є на рівні експертного середовища Києва, в Україну готові інвестувати низка системних інвесторів, але є одна вимога. Має бути територіальна громада об'єднаною, в неї має бути стратегія розвитку, має бути містобудівна документація. Іншої формули покращення життя мешканцям в територіальних громадах, крім об'єднання, поки що не запропонував ніхто. Гірськолижний курорт, спа і санаторії європейського рівня. Сатанів може стати справжньою меккою для туристів. Вже наступного року тут очікують удвічі більше відпочивальників, ніж зараз. До туристичного бізнесу селищна рада запланувала долучити місцевих аграрників. Саме вони забезпечуватимуть санаторії екологічно чистими продуктами. Це один з проєктів стратегії розвитку громади. Нас приблизно віддихаючих місяць коло 600 чоловік. На слідуючий рік запуститься один з самих більших санаторіїв Арден Палац. Це ще коло 1000. Нам треба забезпечити сільськогосподарською продукцією, чисто екологічною продукцією. Це сир, сметана, картопля, вирощення буряка, моркви, цибулі, огірки, помідори. Це вирощення на нашій території. Це буде цілий комплекс для того, щоб можна було забезпечити санаторії хорошою, якісною продукцією. Сатанівська об'єднана територіальна громада була створена рік тому. Зараз вона об'єднала 10 сіл і майже 9 тисяч населення. Спільна проблема для усіх населених пунктів – водопостачання. У стратегії розвитку громади запланували будувати водогони. Селищний голова радіє, що люди стали активнішими, відколи об'єдналися. Робимо водогони також. По кожній вулиці люди починають вже збиратись, обговорювати питання. Їм об'ясняємо, що як вони зберуться разом і придбають всі матеріали, всі необхідні запчастини для того, щоб підвести, воно набагато буде дешевше. Вікторія Паламар, Юрій Чорний з Городоцького району для інформаційного випуску.